В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні будемо говорити про те, що в Україні запровадять покарання за сексизм у рекламі. В прес-центрі гендерна експертка Ольга Полякова. Вітаю вас. Вітаю вас, Тетяна. Олю, тож Рада заборонила сексизм у комерційній рекламі. Нещодавно у другому читанні законопроєкт, який забороняє сексизм та запроваджує відповідальність за дискримінацію за ознакою статі в рекламі, підтримали 307 нардепів. Це гарні новини. Гарна новина, да. Розкажіть, що буде і взагалі, що тепер заборонено. Ну, потім поговоримо, які будуть покарання за це. В принципі, закон 3427 – він трошечки відозмінений. Справа в тому, що тепер дійсно було вписано визначення саме дискримінація за ознакою статі. Це, що це означає для нас з вами в Україні, що це більше нам дає підстави для ідентифікації і регулювання ствердження або яких зображень, які принижують людину за ознакою статі, будь-то стереотипи про чоловіків або про жінок. Можна говорити, а можна привести приклад. Наприклад, була така реклама, коли чоловік був маленький такий чоловік і великий чоловік, і був напис такий: розмір має значення. Ну, це явно про контекст, який порівнює розмір чоловіків, і це принижує чоловіків саме в його, ну, мені здається, що це може принижувати чоловіків, але це була реклама адвокатських послуг. Ну, взагалі це не має ніяких стосунків і відносин до самої реклами або до самих чоловіків. Ольго, я теж пам'ятаю ось цю рекламу в одному з банків. Нещодавно, буквально чи навесні, чи влітку, був гучний розголос теж саме стереотипів в рекламі. І дуже багато усюди, в принципі, їх видно були. І саме щоб протидіяти все ж таки дискримінацію за ознакою статі, взагалі в сексизмі. Так, да, я ще додам до того, що ось ця наша реклама, яка принижує людську гідність за ознакою статі, зараз наразі законом більш можна визначити і можна впливати на неї. Тобто в законі прописано зараз? Так, да, це прописано, і це дає нам, як з вами, нам з вами, як громадянкам України або громадським активістам-діячкам, людям захищати свої права. Справа в тому, що дискримінація в рекламі за ознакою статі – це іноді прямо чи не прямо може демонструвати за собою дуже великий ланцюг насильства і культури насильства в нашому суспільстві. Чому? Тому що реклама, за визначенням, вона є глибинним переконанням філософії і поведінки в даній спільноті, в даній культурі. Вона трактує норми. А ми розуміємо, що реклама – це дзеркало суспільства, а суспільство – це дзеркало реклами. Тому маленькі шажки щодо протидії дискримінації в рекламі надають насправді нам велику можливість протидіяти питанню і домашнього насильства, і культури насильства, і харасменту, насильства на робочому місці. І проблема в тому, що наразі є регулятори в законодавчій базі, але досі існує низький рівень усвідомлення проблеми сексизму в рекламі. І є люди, які платять за рекламу, замовляють рекламу, да? А є люди, які виготовляють рекламу. І дійсно це можуть бути різні люди з різним рівнем розуміння і усвідомлення. Наприклад, у мене був момент, коли один з власників великого бізнесу звернувся до мене з іронічним питанням: «Оль, ну поясни мені, будь ласка, що ж таке сексизм в рекламі, що я не так роблю?» Ми з ним дуже довго говорили, я йому пояснювала, до чого призводить сексизм. І, до речі, ось ці норми в законодавчій базі, змінені які, вони дають нам можливість штрафувати людей або
торгівельної агенції або рекламні або агенції. Замовника, або замовника, або того, хто виготовляє також. Да, там є дві людини або дві особи, дві одиниці, які мають нести відповідальність. Це може бути або замовник, або той, хто виготовляє, виробник реклами. І штраф накладається близько в 10 разів мінімальної зарплати. Це близько 60 тисяч гривень. І коли ми з власником рекламної агенції говорили довго про сексизм в рекламі, він мені не довіряв, він не міг зрозуміти, було різні пояснення, але коли я пояснила йому на прикладі його особистому, коли в нього є доньки, і до чого поступово може призвести сексизм, і від чого все починається, я, знаєте, як ефект бабочки, що все ж таки кожен крок на щось може діяти. І тоді він нарешті зрозумів, і вже 3,5 роки немає цієї реклами. І це добре, тому що, ну, є, звісно, регулятори, які карають. Це, ось це, що є зараз нововведення, це про каральний досвід і про каральний інструмент. Але також ми маємо не забувати про ось такі просвітницькі інструменти, як ми сьогодні з вами говоримо, про те, що таке сексизм в рекламі, як, що, на що він впливає, до чого він призводить, як його ідентифікувати і також, як йому протидіяти. От ви бачите, ви дійсно доторкнулися до такої теми, от саме просвітництво, так? І наразі от навіть з цим законом добре було б, якби була така інформаційна кампанія, яка б розповідала, чому це заборонено, чому це не потрібно робити так, як раніше було. Mm-hmm. І от цього, напевно, не вистачає. Можливо, знаєте, чи якісь от саме просвітницькі заходи законодавці теж затвердили, можливо? Саме на законодавчому рівні мені поки не відомі. Я не говорю, що їх немає, просто я про них точно не знаю ще. Не встигаю, знаєте, інформаційне поле, воно настільки широке, але поки я ще не бачила. Але точно знаю, що є різні громадські організації, які займаються протидією сексизму в рекламі. Я, наприклад, протидію сексизму в рекламі почала займатися ще в 2016 році. Наша організація GenderStream поборола сексизм в рекламі у нашій Дніпропетровській, у нас в Дніпрі. Це був довгий процес, але ми оштрафували магазин, який робив неякісну, порнографічну, дуже принизливу для жінок рекламу. Навіть такого характеру було. Да, це було. Я потім розкажу, як можна людям, звичайним людям, це зробити. Це іноді потребує дуже багато часу, зусиль, ресурсів, впертості і підтримки людей. Але цього можна досягти. Ну, до речі, ми вже почали куди скаржитись взагалі на сексизм в рекламі. Якщо хтось побачить, наприклад, з наших глядачів, що робити, як є діяти? Є така служба зі складною назвою Держпродспровслужба. Потім допоможіть мені і вивестись на екран правильну назву. Так, звісно, ми в описі додамо. Да. І ви можете, будь-який громадянин або громадянка України може подати скаргу, звернутися до цієї служби, але обов'язково треба зафіксувати відео, або якщо це є реклама на великому борді, зафіксувати цю рекламу на фото і записати обов'язково точну адресу. Зазвичай в містах, в яких розположені ці бігборди, на сайті міських рад є чітка адреса щодо розположення цього борду, або просто геолокацію скинути, ну, додати в документі скарги. Це один інструмент. Один варіант, так. Да. Є також індустріальний гендерний комітет ІГКР. Це громадська організація, яка заснована мною поважними маркетологами і рекламистками. Вони є також докторками різних наук, які займаються саме філософським підходом до реклами, до маркетингу. І до них можна подати також на їх сайті. Є форма, теж дуже проста. Це зображення або відео, лінк на відео також можна відправити.
і написати, що ви вбачаєте в неї сексизм, чи не вбачаєте, подати цю скаргу і, в принципі, вести комунікацію з представниками що державної служби або індустріального гендерного комітету. І справа в тому, що насправді реклами сексистської в Україні більше, ніж надходять скарг. Тому що це займає довгий час. Але в більшості випадків в суді приймається рішення щодо того, щоб прибрати рекламу і оштрафувати або виробника, або замовника реклами. От дуже цікава інформація, що в законопроєкті до першого читання також передбачалося покарання за повторне порушення закону. Mm-hmm. Однак у документі, який дійшов до другого читання і був, в принципі, підтриманий, вже цей пункт прибрали. Хоча, як на мене, в принципі, це досить важливий пункт. І як для подальшого невикористання тими виробниками, які роблять все ж таки щоб сексизм. Не було рецидивів. Наче сума не мала, 60 тисяч гривень, так? Ну, це не завжди однак, так. Однак для виробників дійсно великомасштабної реклами це напевно, такі копійки, так? Це, можливо, навіть може бути однією зі стратегією розповсюдження. Ну, у нас вже звикли ще працювати, як в 98-му році, що, типу, секс продає і жовта, там, як це, жовта інформація, жовта преса, вона допомагає розповсюджувати інформацію, але ми розуміємо, що наші споживачі, споживачки реклами продуктів стають вже більш розвинутими, більш інтелектуальними, відповідальними і поважними до себе, до своєї людської гідності, до свого життя і до поваги до того, до своєї родини, те, що вони споживають. У мене, наприклад, є принцип до того, що якщо реклама використовує расизм, сексизм, гомофобію, будь-яке приниження до людини, до особистості за будь-якою ознакою, у мене є принцип – це покарання економічне. Це як? Це я просто не купую, не придбаю цей продукт, і якщо я не можу вплинути на це через регулятора законодавчої бази, то я буду розповсюджувати серед всіх своїх знайомих, серед всіх своїх друзів про те, що цей продукт не є якісною. Чому? Тому що вже давно було виявлено, що якщо говорять про рекламу, значить продукт гівно. Якщо говорять про продукт, значить реклама класна. І це є принципи тих людей, які створюють рекламу. Олю, скажіть, от дивіться, все ж таки до реклами доторкнулися. А можна було говорити слово таке погане в етері? Ну, ми вже сказали. Оль, ще ми продовжуємо. От дивіться, насправді ж сексизм буває і в медійних заголовках, наприклад, в статтях. Mm-hmm. От до цього все ж таки, не знаєте, законопроєкти ніякі не придумали, щоб ось це, так би мовити, прибрати все ж таки з поля зору, з інформаційного поля зору. Я зараз можу помилятися в правильності назви, але, здається, є об'єднання щодо журналістської етики, яка визнає... Звісно, це є, але однак немає таких, знаєте, як говорити, заборон, покарань. Так. Є рекомендації. Є рекомендаційного характеру, хоча насправді не всі цим користуються. От, наприклад, мені не дуже хочеться це називати, але ж однак, коли готувалась до цього етеру, побачила такі заголовки, що жінка не аксесуар, Верховна Рада ухвалила зміни до закону про рекламу. От, наприклад, саме цей заголовок, як я б теж туди до сексистських віднесла все ж таки. І щоб цього все ж таки зменшилось. Ну, мені здається, було. Якраз, я не знаю, просто далі контекст, треба розуміти, що ми звикли дуже зараз в такому ритмі живемо, в прискореному, і нам треба одразу щось аналізувати, з заголовка щось виносити. Наприклад, те, що ви зараз озвучили, от тільки з того, що я почула, для мене це навпаки є антисексистським впровадженням, тому що там є чітке ствердження, що жінка не аксесуар. Тому що в більшості, в сексизмі в рекламі, сексизм в політиці, в журналістиці, це якраз говориться
про об'єктивацію жінки, про те, що жінка, молода жінка ще нормально, підійде, можна її використовувати як молодий товар, а жінка старшого віку, вона вже має що робити, вона має емоційно обслуговувати всю родину. Дітей, онуків, чоловіка, і, в принципі, у неї є два вибори. Ну, це вже туди дискримінація за ознакою, за віком, іджизм. Да, це про іджизм також, але чомусь не говориться про те, що чоловік старше 45 має сидіти вдома і гратися з онуками. Ну, це, звісно, я маю на увазі про демонстрацію в медіа. Але бачите, дійсно, якщо читати весь заголовок, але ж, однак, коли я читала, от для мене кинулися в очі саме перша його частина, тому ось такі асоціації, оскільки я теж аналізувала деякі заголовки, і дійсно дуже багато сексизму. Ольго, закон набуває чинності через 3 місяці після його опублікування. Mm-hmm. Тобто ще є, так би мовити, кілька місяців виходить, оскільки, наче 10 вересня. Щоб робити сексизм в рекламі? Що-що? Щоб робити сексизм в рекламі? Ні, щоб всі, в принципі, дізналися і були mm-hmm. проінформовані, mm-hmm. і, так би мовити, не використовували все ж таки дискримінаційні. Ну, справа в тому, що закон України про рекламу був створений ще у 2011 році. І там якраз не чітко, звісно, прописані деякі моменти, але mm-hmm. за цим законом на сьогодні також можна привернути виробника або замовника до відповідальності. І це не означає, що ось у вас є 2,5 місяці, да, залишилось, будь ласка, вивчайте, а поки можете робити сексизм в рекламі. Ні, це про ну, насправді сьогодні це також регулюється, але за 3 місяці це буде більш чіткіше визначення. І, звісно, ми ж розуміємо, що реклама не один день на бікборді знаходиться. І також щодо просвітницької діяльності, наприклад, я влаштовую 1 жовтня в Дніпрі безкоштовну зустріч з рекламодавцями, з громадськими активістами, активістками о 18:00 на Воскресенська, 14:00. Будь ласка, приходьте, можете безкоштовно дізнатися, що таке сексизм, як його не робити і чому сексизм не продає вже. Оце така просвітницька робота саме для дніпрян, в принципі, для... якщо комусь да, треба, також, то також тому, що в Дніпрі приїхати. Дуже багато, велика кількість бізнес-організацій, які, сам офісів бізнесу, які тут створюють саме рекламу. Є рекламні агенції, і я відкрита до співпраці, будь ласка, звертайтесь. В цьому немає нічого поганого, якщо ви чогось не знаєте. Якщо ви оголосили вже про цю подію, можливо, хтось вже зголосився прийти, приєднатись. Я точно не знаю, хто, але мої помічники, мої колеги займаються цим і сказали, що вони обмежать кількість відвідувачів, тому що їх вже перевалило. Але хто саме заповнював анкети, я поки не дивилася. Ага, тобто, в принципі, ще є час і можливо я не знаю, можливо вже місць немає. Але я думаю, що колеги можуть записати якийсь онлайн, або ми, якщо так багато бажаючих, то чому раз на місяць не влаштовувати таку просвітницьку таку діяльність? Так, дійсно, це було б, до речі, дуже добре. Ольго, а давайте от ще раз зазначимо, так знаєте, фінально, mm-hmm. все ж таки, що саме не потрібно робити, як не треба робити, так от про те, що, про що ви будете наголошувати саме 1 жовтня час зустрічі. Перший момент, це дуже важливо, щоб ми розуміли, що таке сексизм в рекламі. Дуже часто і в більшості випадків сексизм в рекламі використовується до жінок. Ну, майже 90% це за аналізом інших громадських організацій. І дуже просто, якщо ви не можете розібратися в цих складних термінах сексизм, дискримінація за ознакою статі, харасмент тощо, зробіть дуже просту вправу. Вона називається мірор, дзеркало. Це коли ви, наприклад, думаєте, що це креативна реклама і створюєте її щодо того, що жінка споживає товари такі, як, наприклад, там, сковорідка,
І якщо ви зробили цю рекламу і думаєте, вау, яка вона класна, просто уявіть в своєму сценарії рекламному, що це буде рекламувати чоловік. Якщо ви дивитесь на цю рекламу і вона дурна, то насправді ця реклама дурна із чоловіком, із жінкою. То треба попрацювати трошки над своїм креативом. Є різні інструменти розвитку креативної реклами. Так, також я зазначу, що в принципі журналістська етика зазначає також, якщо ви щось написали, і це стосується, наприклад, жінки або чоловіка, віддзеркальте це на іншу стать. І якщо це нормально виглядає, будь ласка, публікуйте. А якщо це дивно, то тоді не варто. Да, Ольга, дякую вам. Сьогодні гендерна експертка Ольга Полякова розповідала про те, що в Україні запровадять покарання за сексизм у рекламі. З вами був прес-центр. До зустрічі.